В ефірі парламентського телеканалу «Рада» програма «Велич особистості». Вітаю. І сьогодні будемо говорити про українську мову і державну програму, державну політику у цьому напрямку. Гостем нашої студії є доктор філологічних наук, відомий філолог і відомий український мовознавець Ірина Фаріон. Пані Ірино, я рада вітати вас у нашій студії. Отже, як ви оцінюєте на сьогодні рівень знань українців власної української рідної мови? Існує такий стереотип, що українці знають свою мову. Я б не ризикувала так казати, бо вважаю, що я її знаю дуже погано. Бо коли я беру навіть друг... ви, так, а що ж тоді говорити про пересічних українців? А тому, що все дуже просто. Будь-яку іноземну мову, кажуть мудрі люди, можна вивчити за 5-6 років. Чому? Тому що будь-яка іноземна мова для притомної людини є засобом комунікації зі світом. А що таке засіб комунікації? Це така штуковина, якою можна обмінюватися. Сьогодні в мене засіб комунікації англійська, завтра в мене засіб комунікації французька, ще колись німецька. Так, якщо ти їдеш кудись відпочивати в якусь країну і не маєш в кишенці розмовника цієї країни, постав собі запитання, ти культурна людина? Отже, кілька фраз цієї мови до землі, якої ти їдеш, ти маєш знати. Слухайте, ну вивчити можна іноземну за 5-6 років, але ж своєю рідною ми народжуємося. Так от, щодо своєї рідної, а свою рідну треба вчити усе життя. Чому треба вчити усе життя? Тому що невичерпність її надто очевидна, коли ти читаєш тексти майстрів української прози чи української поезії. Все залежить від того, пані Наталю, яку планку ставить собі людина. Зазвичай наше суспільство ставить собі дуже низьку планку в досягненні мети. Так, це рівень споживача. Поїсти, попити, купити машину, поїхати кудись відпочити, абстрагуватися від політики, правда? Та сама парадигма мислення накладається, звісно, що на мову. Тому, коли ми сьогодні говоримо про рівень володіння українською мовою, то він є таким, яким є загальний рівень культури українського суспільства. Що таке культура? Тобто рівень знання рідної мови відповідає рівню української культури. А як же? Рівень української культури. Що таке культура? В перекладі з латинської культура означає догляд. От спробуйте не подоглядати себе кілька днів, правда? Спробуйте не поприбирати в хаті. Один тиждень, не пропорохотяжити. А що ми робимо з мовою? Як часто ми купуємо книжку з культури мови? Як часто ми думаємо над тим, ухвалюють закон чи приймають закон? Я відношуся до тебе чи я ставлюся до тебе? Ми знаходимося в студії каналу «Рада» чи ми перебуваємо в студії каналу «Рада»? У мене є намисто чи я маю намисто? Він зрадив мені чи він зрадив мене? Хтось скаже, що яка різниця, мені все одно зрозуміло. Але знаєте, я десь читала, що американському президенту, я не знаю, чи цьому, але якомусь, коли пишуть промови, то у цьому беруть участь кілька фахівців. Перший фахівець – культура мовлення, другий фахівець, який формує ідею виступу, і третій фахівець, який впливає на його зовнішній іміджевий вигляд. Але культура мови – це завдання номер один. Тому дуже гарний зараз сигнал ми отримуємо від потреб молодих людей, які вступають у виші. Вони хочуть слухати, пані Наталю, курс риторики. У нас у Львівській політехніці бум на курс риторики. Тому що діти, молоді люди починають усвідомлювати, що ти безмовний без слова. Але тобі не просто потрібне слово, тобі потрібне красиве слово. Пані Наталю, невже ви будете просто задовольнятися платтям? Ви ж будете думати, якого воно крою, якого воно кольору, як воно буде лягати до вашого внутрішнього світу. Так само ця молода людина. Як вона буде себе поводити в плані мовному, в офіційно-діловому стилі? Як вона буде поводити... не випадково вжили слово «плаття», а не «сукня»? Ні, не випадково. Це, напевно, практика вживання. А, ні, я, чесно кажу, чи в мовленні розмовно-побутовому кажу «суконка». А тут, бачите, атмосфера впливає на мене, я вже вжила слово «плаття», я ніколи його не вживаю, справді. Дякую, що ви зауважили на тому. Тобто, уявляєте, скільки треба ще думати, працювати і аналізувати. Дивіться, якщо ми говоримо про культуру мовлення і про рівень, скажімо так, підняття наших знань, да, ми ж сьогодні можемо говорити про ті конкурси, які сьогодні відбуваються, наприклад, той же конкурс Яцика. Угу. Щорічно пишуть диктанти, і не лише там пересічні українці пишуть і відомі люди, і державні службовці. І загалом ми говоримо про те, що державні службовці мають знати рідну державну мову і нею володіти, і обов'язково спілкуватися на роботі.
Так, щодо конкурсу Яцика, то 17-й конкурс, власне, етап відбувався 17-го числа, в суботу. Студенти, учні, школярі, ліцеїсти написали свої основні завдання, але акценту у конкурсу, пані Наталю, це все-таки не граматика, ви про диктант говорили. Це все-таки елемент культури мовлення. Чого? Ну, граматика – це з дуже вузької сфери науки, яка називається філологія. А навчити говорити так, щоб відкривати серце людини, замало оперувати граматичними категоріями. Я пам'ятаю, як моя дитина у першому класі бунтувала, коли їй треба було знайти підмет і присудок в реченні. От маленька дитина не розуміла, чому в першому класі вчать таких дивних понять. Наприклад, було речення «Софійка пише уроки». І коли я їй пояснювала, що Софійка, доця, Софійка хто? Софійка. Софійка – це підмет. Вона дивилася на мене квадратовими очима і казала, мама, я не підмет, я Софійка. Тобто тепер уявіть собі, змінюємо методику навчання дитини. І дитина засвоює мову в процесі гри. Дитина бавиться. І дитина має отримати завдання з допомогою слів описати песика, котика. Вона має описати сонечко, вона має описати свої почуття до мами. З допомогою чого вона пише? З допомогою слів. Звідки вона має взяти ті слова? Якщо мама з татом на ніч тій святій своїй дитиночці не читає казочки, потім якщо мама з татом не каже до святої дитиночки, а тепер перекажи, і не треба вимагати від дитини переказувати всю казочку, а прочитай сонечко золоте, один абзац. І перекажи цей абзац. А тепер ще раз перекажи. Тобто навчити дитину говорити не зі мною, мамою і татом, а навчити говорити дитину з собою. І ще й можна навчитися вести словник. Яка лексика у тебе найпродуктивніша? Тобто наскільки все серйозно? Звичайно. Це ми говорили на початку програми, що мову потрібно вивчати все життя. І крім того, тренувати пам'ять, вчити не лише тексти поетичні. Кажуть, що діточки до 3-4 років сприймають саме ритмізовану мову. Вони будуть дуже уважно слухати. Щойно ти переходиш на прозу, дитина замикається, їй вже це не цікаво. Ми ж також від прози з життя всі втомлені, хочемо поезії. Тому не випадково, коли воно маленьке, оця римована проза, це римовані тексти, надзвичайно цікаві. До речі, якщо ми вже задали за ту дуже важливу проблему розвитку мовлення в дітей, то дружина Івана Франка, в них було четверо дітей, наполягала, аби Іван Франко сів до столу та й почав писати казки. І вона, знаєте, на чому наполягала? Що ці казки мають бути не про чарівників на зразок Гаррі Поттера. Тому що ця дитина тоді автоматично буде виростати анемійною, нездатною досягати мети, бо прийде якийсь чарівник і замість неї все зробить. Треба окунути дитину у найтонший світ, у світ квітів, дерев, у світ рослин і тварин. І показати дитині, що це все, що робить, говорить. Тому що кожна дитинка, яка приходить до хати, хотіла би, щоб киця замість мяу сказала, як ти? Де ти сьогодні був? Уявляєте, і Франко тоді пише оцей цикл казок, коли ще звірі говорили. Можливо, такі розумні діти у нього всі вийшли. Ну, слухайте, ну все одно не випадково, коли народжуються наші діти, і ми їм читаємо казки на ніч, ми їм співаємо пісні української рідної мови, вони з цим виростають, і ми з цим виростали. От загалом, кажуть, що мова українська, вона дуже мелодійна, дуже милозвучна, вона дуже красива. Я би не акцентувала зараз на тому, тому що я вважаю, що для кожного його рідна мова найкрасивіша. Для грузина найкрасивіша, найспівучіша його мова. Скажи йому, що його горлові звуки нам не подобаються. Він це має в одному місці. Розумієте? Те саме ж скажи, що російська мова не гарна. Вони будуть казати, що фонетично вона прекрасна, і те, що в них є збіг приголосних і збіг голосних, це абсолютно не впливає на їхнє ставлення до цієї мови. Тепер скажіть полякам, що вони занадто шиплять. Чи скажіть французам, що вони мають якийсь дивний звук, але вони його мають. Чи оце, пані Наталю, це взагалі катастрофічне явище в англійській мові, коли вимовляючи звук «де», ми маємо цей язик вивалювати з рота. Звісно, що були дослідження, що англійська мова, це для нас, пан і панночок, дуже важливо, що англійська мова надзвичайно шкідлива для м'язів обличчя. Тобто англійська мова провокує величезну кількість зморщок. Тому що артикуляція англійських звуків надзвичайно складна. Ну, слухайте, то українки настільки красиві, я думаю, так, що навпаки українська мова все робить для того, ці приголосні і голосні, так, щоб ми молоді. Чергування, це називається фреквентність фонем, чергування голосного і приголосного, там, здається, відсоток 40 до 100, якось так, вибачте, достеменно не пам'ятаю. Але серед оцієї фреквентності кажуть, що дуже добра мова для м'язів обличчя італійська, українська, бо вони справді є милозвучні,
огляду на те, що голосний чергується із приголосним. Але в грецькій також голосний закривають приголосним. Наприклад, моє прізвище Фаріон. Так, це ж насправді «ну» закрило склад, бо первісно в копській є «перео», а з «перео» воно потрапило в грецьку. Греки вирішили, що не милозвучно, і з «перео» зробили «фараона», розумієте? Тобто суть не в тому, суть в іншому, пані Наталю, як українець ставиться до своєї мови. А він не ставиться до своєї мови, як до життя. Він не ставиться до своєї мови, як би треба було ставитися до матері. Він не ставиться до своєї мови, як до основи. А чому так відбувається? Це пов'язано з державною політикою в нашій країні? З чим це пов'язано, власне? Сьогодні, 21 лютого, Міжнародний день рідної мови. Визначило ЮНЕСКО цей день, тому що в Республіці Бангладеш 21 лютого, в 50-х роках, здається, в 53-му році, перевіримо, було розстріляно демонстрацію студентів, які відмовилися вчитися мовою французькою, а вимагали, аби їм викладали навчальний процес мовою банго. За це студентів розстріляють. Виникає запитання, для чого стріляти через мову? Стріляти через завод? Нормально, правда? Бізнес у когось забирати і стріляти? Нормально. Землю в когось забирати і стріляти через то? Нормально. Державу анексовувати, от як в нас зараз, території забирати? Нормально. А виявляється, стріляють за мову. У 1600, пані Наталю, 1600, здається, 34-му році, сірий кардинал французького короля Рішельє зібрав до себе на нараду усю інтелектуальну публіку Франції. От, власне, сьогодні зранку я з такою інтелектуальною публікою мала зустріч в Академії наук і прийшла до вас сюди із резолюцією цієї Академії наук. От зібрав цей кардинал Рішельє письменників, філософів, науковців і запитує їх, а скільки у нас королів громаду? Здивовано дивляться один на одну. Як це скільки? Один у нас король? Добре. То чи єдина у нас мова? А там була не єдина мова, тому що була ще мова провансальська. І ця провансальська мова, пані Наталю, створила фантастичного поета Жасмена. І коли наш Тарас Григорович, це вчора я, власне, була в Каневі, почав писати українською мовою, то знаєте, що про нього казали? Та це Жасмен! Тобто це означає, що рано чи пізно ми тебе знищимо. Отже, цей кардинал Рішельє почав з того, що провансальська мова загрожує централізації Франції. І в основу французької мови має бути покладено лише діалект Ель-де-Франс, а не провансальська мова. Ви готові це прийняти? Каже він до науковців. Як тут не приймеш того, що каже права рука короля? Так, і він тоді каже, отже, у нас один король і мова у нас одна задля сили нашої держави. Тепер ви, академіки, письменники, філософи, маєте створити академію захисту цієї мови, реалізації цієї мови. І дуже важливо, пані Наталю, це те, з чого ми починали передачу, опису цієї мови. Хтось сьогодні французьки загрожує? Ні. Навпаки, французи живуть фразою, яка звучить так. Французька мова – це релігія. Нещодавно Андрій Ільєнко, депутат наш, був у Франції на якійсь зустрічі. Зайшов в книгарню і питає англійською мовою, чи нема у вас книжок англійською мовою тут? На що йому відповідають французькою мовою, яку Андрій зрозумів? Мсьє, ви у Франції. Чому у Франції мають бути англійські книжки? Ось він кордон культури. Чи має сьогоднішнє українське суспільство таке усвідомлення? Ні. А чому немає? Українська мова – це були основні кордони української держави. І це завжди була основна українська зброя. Коли Тараса Григоровича заарештували 5 квітня 47-го року, і жандарми його запитали, слухайте, звідки такий шалений успіх Кобзаря? Всього-навсього 8 поезій. А люди починають вчити мову, чужинці, поляки, росіяни, починають вчити українську мову, щоб зрозуміти оцей феномен, чим ви їх зачарували. Знаєте, що він відповів? Та тим, мабуть, і тільки тим, що вона по малоросійському написана. Тепер уявімо собі, сьогодні найкраще зброя проти агресора – це наша мова. Так, де ми сьогодні маємо війну? Будемо знати всі мову рідну, ми переможемо агресора. Звичайно, де в нас зараз війна? Війна там, де не було мови. Де в нас війна, де не було української історії? Де в нас війна, де не було української церкви? Розумієте? Оце формулювання, що таке мова, дав Богдан Хмельницький ще в 1657 році. Межі моєї держави. Це межі моєї мови. До речі, Антонович, видатний український історик, про якого ми незабаром будемо говорити, перший написав потужний нарис про Україну в її етнічних межах. Україна тоді держави не мала. Антонович помер у 1908 році. І він взявся це написати. Звідки цей поляк, етнічний поляк, знав, де є Україна? Ну, звідки він знав?
А він знав це з огляду на життя говорів. Що таке говори? Кожен терен України має свою марковану лексичну систему і фонетичну. От ви мені сказали про плаття, так? У мене на Галичині не кажуть плаття, кажуть суконка. У мене на Галичині не кажуть цукерки, кажуть цукорки. У мене на Галичині не кажуть сковорода, а кажуть пательня. Але це так класно, що десь кажуть сковорода, а десь кажуть пательня. Оце я приїхала на Святу Черкащину, і що я чую на Черкащині? Я чую лабіалізований звук А. Лабіалізований, його вони вимовляють як О. О, якось так, я не вмію вимовити. Пані Ірино, це дуже класно, але ще ж існує проблема суржика. Як ви до цього ставитесь? Проблема суржика, як визначив один український письменник, це кровозмісне дитя білінгвізму. Білінгвізм породжує суржик тоді, коли у тісних стосунках перебувають між собою мови, лексичний склад яких не є дуже віддалений. Наприклад, якщо ми беремо до уваги англійську лексику і німецьку лексику, суржик там неможливий, тому що лексична розбіжність між англійською і німецькою мовою – це 49%. Це багато. А тепер подивіться на лексичну розбіжність між українською мовою і польською. Починаємо з заходу. Лексична розбіжність між українською і польською мовою – це 30%. Щоб люди собі уявили, що це таке, така сама лексична розбіжність між італійською мовою і французькою. Всього-навсього 30% – романська група мов. Тепер йдемо далі. Яка лексична розбіжність між українською і чеською мовою? З чеською мовою маємо багато слів, наприклад, виробня. А тепер ми вживаємо російське слово «завод», а раніше ми вживали у цю форму, власне, виробня, там, де виробляють. Угу. Звідси майстерня, читальня, їдальня, лікарня, приймальня. Подивіться, воно вписалося в нашу модель, словотвірну модель. Так от, лексична розбіжність між українською і чеською мовою – 38%. А між українською і російською? А тепер між українською і російською, ви будете здивовані. Угу. Лексична розбіжність між українською, якщо між українською і чеською – 36%, угу, то між українською і російською – 38%. Тепер запитання, хто в нас не розуміє російську? Всі розуміють. Хто в нас розуміє чеську? Запитайтеся в пересічної людини, скаже, ні, я не розумію. Ну, я вчила чеську, так? Я можу чеською читати науковий текст. Чому науковий текст можна читати чеською мовою з огляду на таку лексичну розбіжність? Тому що він не є багатий на метафору, на образи, на соковиту лексику, на вишукану лексику. Це суконний текст, науковий. І для науковця він легкий для сприйняття. Ну, а Гашика читати в оригіналі я не втну, тому що там пішла стихія мови, там пішла оргія мови, там пішла оця краса, яку треба опановувати все життя. Це не науковий текст. А як тоді пояснити, що відсоток набагато більший, да, оцих розбіженостей? Дуже просто. Ми живемо в окупованому інформаційному просторі. Ми щодня чуємо російську мову. І вона лягає у нашу підсвідомість. Хоча, коли я казала своїм студентам щось там написати, вони вже не напишуть російською мовою, так? І моя дитина, наприклад, коли вона складала іспит з російської мови, вона реально, на українській філології чомусь, вона реально не могла вимовити слово «мгновеніє». І через це «мгновеніє» вона отримала єдину трійку у себе, ну, витязі з диплому. Тобто, якщо люди не чують цієї мови, вони автоматично нею не володіють. Ми і пасивні, і активні носії цієї мови, бо ми її щодня чуємо. Я також, пані Наталі, у мене був такий період, коли артикуляційний апарат, скажімо так, був заповнений російською лексикою як пір'ям. Навіть не віриться. Так, як пір'ям, тобто ти на кінчику язика чув це слово і шукав український відповідник. Це патологічні явища, це наслідок колонізації України Росією тривалий час, якщо Великої України це з 1654 року, і це наслідок указів заборон на життя української мови в якій сфері? В науковій сфері. І всі ці науковці, пані Наталю, які творили на Великій Україні, вони писали тексти російською мовою. А власне, оці русизми, які на сьогодні ще притаманні українській мові, от як це можна подолати сьогодні? Є два контексти проблеми. Перший контекст. Пуризм, коли ти чистиш все, так? І коли ти, наприклад, викидаєш навіть слово «діло» замість слова «справа», так? Угу. Коли в Галичині досі навіть можна почути форму, ну, іменно ви мені подобаєтеся, всі зараз виправлять і іменно скажуть, боже, який жах, як же ж можна так говорити, саме ви мені сподобалися. Але коли ми беремо до рук праці Івана Франка, Івана Полюя, Лесі Українки, Ольги Кобилянської, то вони це все вживали як питому лексику. Норма змінилася, тобто це елементи староукраїнської мови. А українська староукраїнська мова частково черпала елементи з церковнослов'янської мови, тобто староболгарської. Тобто, пані Наталю, був етап в нашому житті, це 90-ті роки, коли треба було відштовхнутися від російської норми, бо вона тиснула на мову, вона була пресом. Так? Тому ми чистили тоді мову дуже серйозно. Угу. Тепер, мені здається, наступив такий етап, коли ми навпаки
повинні забирати свою лексику від нас, тому що вони в другій половині 17 століття у нас забрали половину нашої лексики. І хто на це звернув увагу перший? Пантелеймон Куліш. І Пантелеймон Куліш ризикнув в другій половині 90-х років 19 століття писати вірші лексикою староукраїнською, доводячи, що це наше, що це не московське. Розумієте, які цікаві речі? До речі, коли читати останній період творчості Шевченка, він також наскрізь насичений цією лексикою. Тобто, коли нація перестає бути пуристичною, тоді, коли вона є сильна. Наприклад, чехи, вони пройшли через стадію пуризму. Зараз їм німці вже не загрожують. Тому вони можуть побавитися в німецьку лексику. Але німці їх настільки дістали, що вони навіть зі своєї графічної системи своєї W викинули. Пані Ірино, але от зараз, коли стоїть питання ухвалення закону про державну мову практично в усіх аспектах життя, тобто навіть і в побутовому сенсі можна буде зайти в магазин і вимагати, щоб з тобою спілкувалися винятково українською мовою, рідною мовою. До речі, у Львові, якщо я не помиляюся, буквально на днях запроваджена оця ідея спілкування України. Це Львів, напевно, взяв приклад з Києва, бо Київ це зробив ще давним-давно, так само, як зробив Кропивницький, так само, як Волинь це зробила. До речі, найбільш українське місто Західної України – це зовсім не Львів, а Луцьке, це вже доведено. Але, пані Наталю, той закон, який пропонують, який зараз лежить у Комітеті Верховної Ради, цей закон вони називають 5670-Д, оця часточка «Д» начебто означає, що цей закон доопрацьований. Він говорить абсолютно про майже повну українізацію українського телерадіопростору. Ні, пані Наталю, цей закон насправді надзвичайно небезпечний. Чим він небезпечний? По-перше, кажуть, що його створили громадські організації. Ніякі громадські організації законів не пишуть, вони не є авторами цього закону. Це насправді, пані Наталю, вкрадений у Сергія Головатого закон 5669, який зареєстрували мої побратими-свободівці і Княжицький, і Матіос. Так? І насправді цей закон, який зареєстрували мої колеги, ми зареєстрували у Верховній Раді ще 10 січня 2013 року, коли ми зайшли в Раду. Це був закон Сергія Головатого. Сергій Головатий погодився дати цей закон тоді, якщо його будуть представляти три опозиційні фракції. Ми тоді домовилися і представляли цей закон. І ось, коли я подала подання до Конституційного суду про невідповідність Конституції закону Ківалова-Колесніченка, і суд Конституційний досі не ухвалив цього рішення, що тобто ми гасити досі живемо з цим ганебним законом, який, по суті, спрямований проти України, напевно, проти української мови. І для того, пані Наталю, щоб загасити оцю проблему невирішеності скасування закону Ківалова-Колесніченка через Конституційний суд, раптом в простір викидується закон, який називається 5670, і подається його як закон про громадські організації. Беру я цей закон і дивлюся, хлопці і дівчата, ви кого дурите? Та це ж наш закон 5669. Уважно читаю цей закон, думаю, ага, дівчинко, це все робиться неспроста. У цей закон 5669 внесені такі положення, що закон Ківалова-Колесніченка відпочиває. І яке там положення, пані Наталю, я собі дозволю його зацитувати, щоб шановна публіка знала. Це положення, 6 стаття закону Ківалова-Колесніченка, яка заводиться у 1 статтю пункт 2. Статус української мови як єдиної державної мови не може бути підставою для заперечення мовних прав і потреб осіб, що належать до національних меншин. Отже, ви приходите в крамницю і вимагаєте, щоб до вас говорили українською мовою, а вам кажуть, стоп, державна мова не може бути перешкодою для розвитку, потреб і розвиток моєї мови. І ви починаєте там битися. Тоді ви йдете до суду. Суд бере закон 5670-Д, який лежить зараз в комітеті, має всі шанси бути ухваленим, бо там підписалося стільки всілякого шобла, вибачте, я інакше їх назвати не можу. Але ми створюємо тим законом страшну конфліктну ситуацію. Далі, що вони ще вводять в цей закон? Це взагалі караульні речі. Вони вводять дивний соціолінгвальний термін. Термін звучить так. Мова прийнятна для сторін. Це як? Я стою на касі, ти до мене говориш, наприклад, в Польщі польською мовою, і в Польщі діє закон «мова прийнятна для сторін». Для мене ця мова неприйнятна. І для тебе неприйнятна. Як ми розминемося з тобою? Розумієте? Куди вони це вводять? Вони вводять це в органи правопорядку. Це взагалі фантастика. Міліціянт лапає злочинця, злочинець йому каже, я тебе не розумію. Відповідно до закону, цей міліціянт має тоді наняти перекладача або перейти на мову злочинця. Далі поїхали. Те саме в медицині, те саме в транспорті і те саме обслуговування споживачів. Оце ціна закону 56. Мова прийнятна для сторін. Так, от, власне, ми згідно цього закону не почуємо рідної мови. Ну так ми її в будь-якому випадку заженемо під асфальт. Тому що в будь-якому випадку виникне конфлікт. Далі.
10 стаття Конституції України, українська мова державна, де там написано про прийнятність для сторін? Слухайте, прийнятність для сторін в бізнесі. Ви можете собі уявити закон Франції, мова прийнятна для сторін. Ну, як ти приїхав у Францію, ти говориш французькою. Тепер дивіться в наш закон 56-69. Якщо є проблема, проблему вирішує перекладач. Все. Тому ми маємо, пані Наталю, у Раді сьогодні величезну небезпеку, що цей закон 56-70-Д, який вони назвали доопрацьованим, вони реально проголосують. Тому Конституційний суд не скасовує закон Ківалова-Колісніченка, бо замість закону Ківалова-Колісніченка підготували українцям ще прекрасніший подарунок, який абсолютно не розв'язує проблеми, а навпаки створює конфлікт. А от з приводу скасування цього закону Ківалова-Колісніченка, от згідно процедури, якщо буде ухвалено новий закон, він автоматично буде скасований, так, цей закон, що розглядається в Конституційному суді? Так, на тій підставі, суді. Ну, але ви розумієте, Конституційний суд не скасовує закону, тому що Порошенко не дає вказівки. Це ж кишеньковий Конституційний суд. Конституційний суд не є самостійною інституцією. Кажуть, що сьогодні обрали голову Конституційного суду. Для того, щоб вони скасували цей закон, КК, потрібно 3 голоси. 3 чи 2 голоси, вибачте, я вже забула. Це квота Порошенка. Це квота Порошенка, він не міняє тих суддів. На тих суддів висить кримінальні справи ціла купа. Ми у 13-му чи 14-му році... Коли ви в 13-му році внесли оцей законопроект, він тоді мав шанси бути підтриманим у Верховній Раді? Я йшла в Верховну Раду, пані Наталю, в 13-му році чи в 12-му з однією єдиною метою. Перший пункт, як депутата-мажоритарника, у мене був скасування закону Ківалова-Колісніченка. Це не є закон Ківалова-Колісніченка, це закон Путіна. Ківалов і Колісніченко собі прекрасно зараз то десь там в Криму відпочиває собі прекрасно, а Ківалов тут, по-моєму, фігура номер один зараз в країні. Це є закон Путіна. За скасування того закону тоді у Верховній Раді 23 лютого, а нині маємо 21, 23 лютого проголосувало 232 депутати. По суті, проголосували, просто не підписав тодішній спікер. Турчинов не підписав. Турчинов не підписав, він тоді був ВО виконувачу обов'язків президента. Турчинов не підписав, Гройсман не підписав, Парубій не підписує, хоч може підписати. Чому вони не отримують вказівки згори? Чому вони так тримаються за цей закон? Ну, тому що мова – це символ незалежності держави. Вільні нації не бувають двомовні. Двомовність на одній землі виникає внаслідок окупації. Вона в нас і виникла як внаслідок окупації. Угу. Українці тоді розстрілювали через те, що вони говорили українською мовою. Тоді, коли ми сьогодні говоримо про деокупацію Донбасу і відповідний закон, який ухвалила Верховна Рада і буквально днями вже підписав президент України Порошенко, насамперед потрібно говорити про українізацію. Звичайно, а натомість що нам Міністерство інформполітики, чи як воно там називається, пропонує? Ще одну російськомовну газету на тих теренах. Ну, це абсурд. А звідки взявся тоді Стус на тій святій землі? Звідки взявся Юрій Литвин? Звідки взявся Олекса Тихий? А звідки взявся Іван Дзюба звітом роду? Слухайте, а звідки взявся з Дебальцева Володимир Сусюра? Ну це що, не українська земля? Це затримання окупації. До речі, ще страшніша річ. В липні 2014 року Порошенко зареєстрував законопроєкт про внесення змін до Конституції у 143 статтю, здається, якщо не помилилася, про місцеве самоврядування, де надати право органам місцевої влади змінювати статус мови. Ми тоді завалили це. Ми завалили цей пункт. Ми криком кричали, ми тоді були ще депутатами, і він тоді цей пункт забрав. От вам відповідь на запитання, чому не скасовують закон Ківалова-Колісніченка. Ці люди, пані Наталі, дуже добре розуміють, що це Кощієва голочка. У цьому сила і сутність. Тому символом України є Шевченко, символом Польщі є Міцкевича, символом Англії є Шекспір. А що, зрештою, має бути тоді покладено в головну основну ідею державної політики щодо є прекрасний, мови? Пані Наталю, є прекрасний закон 56-69. Який ми напрацювали ще скільки-то років, 5 років тому чи скільки. І є навіть ще кращий закон, ніж цей, який також зареєстрований в Раді, 55-56. Він найкращий, власне, в тому контексті, що він говорить про лише дві корінні мови на теренах України – українську і кримсько-татарську. Все, крапка. І право нацменшин реалізовувати своє право в суботніх і недільних школах. А не навчання мовами нацменшин у школах. У нас немає міністрів освіти. Принаймні, рішення вже по нас немає міністрів освіти. Дітей, в нас є міністр нацменшин Паша Хабзей і Лілія Грінєвіч. Вони дбають про нацменшини, вони не дбають про українців. У нас вилучено з навчального процесу українська література, пані Наталю, в базових текстах. У нас не вчать про Голодомор. У нас історія України перестала бути обов'язковим предметом у вищій школі. А що таке історія України? Це свідомість. А українську мову зі 120 годин, які
раніше були в основному переважно всюди, поскорочували до 20 годин і повикидували з негуманітарних вишів взагалі. Тому державна політика, хоча мовна, українську мову ми маємо вчити все життя. Ну, звичайно, хоча і позитив лише в тому, пані Наталю, ви з цього починали, що ухвалено закон про державну службу. І відповідно до закону про державну службу, всі державні всі державні службовці не просто мають знати, вони мають скласти іспит. Але іспит має складати кожна людина. Передусім перед собою, перед матір'ю своєю, перед батьком, перед силою цієї мови, бо вона нас тримає на землі. Ну, принаймні для того, щоб здати успішно цей іспит, вдома потрібно. І не лише вдома, постійно спілкуватися своєю рідною мовою, бо вона прекрасна. Дякую за розмову. Дякую. Ірина Фаріон, доктор філологічних наук, відомий мовознавець, була гостею нашого ефіру. Дякую, що були з нами. Залишайтеся і далі на парламентському. Побачимось рівно за тиждень.